дрібіжання просто було, вибрація йшла. Я з тої сторони, коротше, курив сидів якраз. Якась та саме, чую шум. Іду там взрив зразу, один взрив. Хвилин через 3-4, другий взрив. Що зробиш, кляті катапи, щоб їм пусто було, м'яко скажучи. Загуло, ще раз бахнуло, а вже так, що стіни задрижали. І побачила полум'я. З мого вікна воно було вище 5-го поверху, я на 4-му, але видно було, за воно вище за ці будинки. Датосі, здохне Путін, і всі здохнуть, ми ще переживемо. Ідемо. Нічого страшного, відремонтуємося і будемо жити ще довго і хорошо. Ти зайшов мопед дурчий, посмотрел, зарево таке йде. І мопед, а потім через секунд 30 взрив сильний і все. Почало сильно гаркотіти і шуміти, і прямо страшне гуркає і гуркає. Один раз як гуркнуло, сильно так рвануло. Дивлюся, зарево таке горить, наче ось засвічено все. Подивилася вікно, коли коло гаража вже горить. Ми вже привикли, що це вже таке робиться. Страшно, а що ж не страшно остатися на дорозі? Всім страшно, на душу вже. Бачите, скільки вже ми терпимо це таке. Малиш, малиш. Немає. Малиш. А кого шукаєте? Собачка була в бабушки маленька, така її любима. І, мабуть, її нема вже живе. Слава Богу, що дід з бабою живий став. Запчасті.